Ми реалізовуємо проект електронні петиції, інноваційний інструмент залучення громади до прийняття рішень, в рамках якого ми розробили електронну платформу, яка дозволяє збирати підписи на підтримку петицій. І особливістю цієї платформи є те, що вона не розміщена на сайті органу місцевого самоврядування, а розміщена на сайті громадської організації. Цей проєкт фінансується Європейським Союзом в рамках Української регіональної платформи громадських ініціатив. І саме завдяки допомозі Європейського Союзу ми змогли створити альтернативний сайт для збору петицій. Чернівецька міська рада в вересні місяці прийняла статут територіальної громади міста Чернівці. Ми долучалися до його розробки. Цей статут дозволяє збирати підписи як громадським організаціям, так і на сайті Чернівецької міської ради на підтримку електронних петицій. Інші органи, які не прийняли відповідних доповнень до своїх статутів територіальних громад, зокрема, наприклад, Чернівецька обласна рада не має статуту територіальної громади, тому що це є область. Для них діють норми, прописані в законі. Наприклад, для нашої обласної ради це 500 підписів протягом 30 днів. Одразу після вихідних плануємо запустити в повноцінному режимі сайт, електронну платформу, де будемо збирати власні петиції. З наступного тижня, одразу після вихідних, ми зможемо збирати підписи, наприклад, до Чернівецької обласної ради. Після того, як ми побачимо, яка буде активність, яке навантаження на сервер, ми плануємо додавати спочатку районні ради, а потім інші органи місцевого самоврядування після того, як остаточно відтестуємо, як петиції навантажують сервер.